для Чернівців, для центральної частини. Є великою проблемою трафік транспорту, місця для паркування. Зрозуміло, що вирішувати, скажімо так, це питання треба маленькими кроками, тому що на сьогоднішній день одночасно там збудувати багаторівневих паркінгів, коли економічна ситуація не дозволяє це робити, нам дуже важко. Це саме стосується і великих там транспортних розв'язок. Але за моїм дорученням була створена робоча група, яку ініціювали громадські активісти, яка відпрацювала такі, скажімо так, легкі кроки для того, щоб покращити ситуацію в центральній частині міста. Адже ми чітко розуміємо, що поки не запрацює економічна модель, поки не буде вигідно, скажімо так, паркуватися на спеціально обладнаних паркінгах, а можна буде там безкарно залишати машину в порушення правил дорожнього руху, де завгодно, ми не зможемо знайти інвестора, який буде вкладати великі гроші в будівництво цих паркінгів. І це проблема не тільки Чернівців, це проблема і Києва, і Львова. На сьогоднішній день такий жодного, скажімо так, потужного такого об'єкта навіть не розпочато в цих містах. Але якісь певні кроки по організації руху, по обмеженню, по інформуванню, вони дозволяють ситуацію покращити. Щоб полегшити проїзд і паркування в тих місцях, де багато громадських закладів, багато магазинів, ми вирішили працювати за європейським досвідом. Ми вирішили маленькі, незначні вулиці, другорядні, зробити односторонніми. Знову ж таки, по-перше, це дозволяє дозволити паркування з обох боків проїжджої частини дороги. Це по-перше. І по-друге, уникає заторових ситуацій, коли автомобілі рухаються один назустріч іншому і не можуть розминутися. Найголовнішим аспектом те, що узбіччя стануть доступними для паркування, це не означає, що все це стане платна парковка. Тобто є затверджений виконкомом перелік платних парковок, зараз до нього нічого не додається. Ми робимо експеримент. Ми даємо змогу водіям залишити машину без порушення правил дорожнього руху. Ті місця, які залишаються забороненими для паркування, на них буде звернена особлива увага. Тобто водій має мати альтернативу, чи залишити автомобіль згідно правил дорожнього руху і пройти до улюбленої кав'ярні чи магазину пішки 5-10 метрів в центральній частині міста, чи порушити і бути оштрафовано. Саме тому ми розробили і затвердили на комісії з організації дорожнього руху перелік вулиць, спочатку які стали односторонніми, і другим рішенням комісії, на яких саме узбіччях ми дозволили, ми скасували заборону паркування. Центральних вулиць ми коснулися таким чином, щоб вони були доступними для паркування в шаховому порядку. Тобто, наприклад, для водіїв, які до центру міста, можливо, на першій частині паркування далі заборонено, і для тих, хто їде в іншому напрямку, відповідні так само дозволені узбіччя. Це має добре спрацювати, тому що в будь-якому випадку в людей буде альтернатива. Карта дозволяє отримати інформацію по об'єктам нашого міста. Є у нас будинки, вулиці, а також перелік організацій, які працюють в нашому місці. Ось, ми вирішили долучитися до робочої групи і нанесли ті елементи, про які говорив Андрій, на нашу електронну карту. По-перше, на першому етапі у нас поки що розроблений файл в форматі PDF, який розміщений на нашому ресурсі e3city.com.ua. Кожен бажаючий зможе завантажити собі або на комп'ютер, або на телефон роздрукувати, подивитися безпосередньо на місці, де можна паркуватися, де неможливо паркуватися. Це тільки початок нашої роботи, центральна частина міста. В майбутньому ми хочемо повністю все місто змінити, здійснити його дорожній рух і безпеку його тільки за європейськими нормами, для того максимум можливостей для водіїв. Паркування свого автомобіля без порушень правил дорожнього руху, але й так, щоб інші водії, пішоходи мали можливість користуватися тими самими тротуарами і дорогами. Тобто не блокування проїзду.